7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських захисників були поранені минулої доби на Сході. За інформацією штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину, окупанти 11 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Стріляли з мінометів, БМП, гранатометів у різних систем у районі Мар'їнки, Лебединського та Широкиного. Під вогнем бойовиків опинилися позиції українських захисників поблизу Павлополя, Новолуганського та Новозванівки. А в Авдіївці ворожа міна влучила в будинок місцевого жителя. Минулося без жертв. Минув рік, відколи антитерористичну операцію на Сході переформатували. Із 30 квітня 2018-го українські армійці та силовики здійснюють операцію об'єднаних сил. Які здобутки за цей рік у захисників України? Розповість Ігор Левинок. Нами не припинялися заходи щодо посилення контролю над територіями, які належать українському народу. Звільнено 5 населених пунктів, не порушуючи Мінських угод. 24 квадратних кілометри землі повернуто під контроль уряду України. І головне, втрат серед наших захисників стало набагато менше. Це результат операції об'єднаних сил. Рік тому її запровадили на Донбасі замість АТО. Операція об'єднаних сил – це військова операція, яка ведеться проти військового угруповання російських окупаційних військ. Завдяки злагодженій роботі нашим військам на Донбасі за рік вдалося покращити своє тактичне становище. Солдати вчаться грамотно воювати. В зоні ООС одні за одним відбуваються маневри із залученням усіх родів військ. На землі, на воді і у повітрі. Це бій з умовним супротивником, який прорвав оборону на одній з ділянок фронту. За підтримки авіації наша десантно-штурмова група атакує ворога. Десантників підсилює підрозділ панцерників Нацгвардії. Удар раптовий і нищівний. Захопити визначений рубіж, утриматись на ньому, створити умови для вступу в бій Національної гвардії України. У навчаннях також беруть участь армійці піхотних бригад. Чимало військовиків захищають Україну з часів Революції Гідності. За участь у запеклих боях з ворогом бійці отримали нагороди. Я дякую і шаную подвиг і звитягу кожного з вас. Але наголошуємо, що попереду нас ще є робота. Бійці при собі завжди тримають ось цю реліквію – майданівський прапор. Про стан українського війська ці чоловіки завжди говорили відверто. Роблять це і зараз. У 2014 році ми прийшли, ну не було ні в що обутися, ні в що одітися. Дякувати волонтерам, які нам дуже допомогли. Вертикаль керування вибудувалася, розумієте, однозначно. Це видно по сравненню з тим, що було, допустим, що зараз на сьогоднішній день. А отже, і наші військові підтверджують, українська армія справедливо може називатися однією з сильніших армій Європи. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ривун, Віталій Юденко. Новини телеканал «Інтер». Нові докази присутності російської армії на сході України оприлюднили в Генеральній прокуратурі. На лінії розмежування виявили уламки артилерійського снаряда «Краснополь». Крім того, показали автомати АК-74 і протитанковий гранатомет РПГ-7В, здобуті у бою проти ворожої диверсійної групи. У Міноборони запевнили, що ці види озброєння не стоять на обліку в ЗСУ. 13 років ув'язнення за співпрацю з бойовиками на Донбасі. Павлоградський суд визнав бразильця Рафаеля Лусваргі винним в участі в незаконних збройних формуваннях в Україні і терористичній організації. Нагадаю, затримали чоловіка в жовтні 2016-го в аеропорту Бориспіль, а в січні 17-го Печерський райсуд Києва ухвалив вирок – 13 років в'язниці. Але тоді апеляційний суд скасував це рішення. Суд у Гаазі анонсував слухання у справі України проти Росії. Відповідний документ оприлюднено на його сайті. Згідно з ним, слухання щодо порушення Російською Федерацією Конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму і про заборону всіх форм расової дискримінації відбудуться із 3 по 7 червня. Україна подала позови ще в січні 2017-го. У ньому звинувачує Росію, зокрема, у підтримці незаконних збройних формувань, у збитті ракетою літака малазійських авіаліній рейсу MH17 над окупованою частиною Донецької області, у дискримінації українців і кримських татар, забороні діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, а також у зникненнях, убивствах і незаконних обшуках і затриманнях в окупованому Криму.
Броньовані автомобілі, спецавтівки і десятки поліцейських. Напередодні на Черкащині Городищенський райсуд обирав запобіжний захід обвинуваченому у вбивстві журналіста Василя Сергієнка. Уже третій рік судді не можуть взятися до розгляду справи по суті. Чому? Знає Станіслав Кухарчук. Такого напруженого засідання не було ще з березня. Тоді колегія суддів понад добу вирішувала, чи залишати обвинувачених у вбивстві журналіста-майданівця Василя Сергієнка під вартою. У понеділок у чотирьох підсудних збігає термін запобіжного заходу. І вони можуть вийти із СІЗО, каже вдова загиблого. Все можливо. Можливості будуть робити спеціально адвокати і та сторона, щоб потім, якщо не відбудеться суд, то вони просто вийдуть технічно, коли не продовжаться строки. Укотре захисники підозрюваних присутні на засіданні віртуально, за допомогою відеозв'язку. А от самих обвинувачених із Черкас привезли. Засідання починається із скандалу. Головуюча поспішає заборонити журналістам зйомку, мовляв, має на це законні підстави. Ведення звукозапису і застосуванням стаціонарної фотори допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового процесу. Та операторів із зали не вигнали, а примусили лише зняти камери зі штативів. Після цього адвокати буквально засипають колегію клопотаннями. Спершу вимагають перенести засідання через заявку матері вбитого журналіста. А згодом взагалі заявляють про вимогу відводу колегії суддів і кожного з її членів окремо. Відповідно до розділу про відводи передбачено заявлення відводу судовому розпорядку. Звісно, так. Не зрозуміло. Обговорюються заявлені клопотання. Прокурора у справі такий хід адвокатів аж ніяк не здивував. І Вікторія Дидич виступає проти клопотання захисників. Через подібні витівки адвокатів змінилося вже 5 суддівських колегій. 4 з них навіть не дійшли до розгляду справи по суті. То вважаю, що взагалі таких підстав немає. Вважаю, що суд є неупередженим вказаним у кримінальному провадженні. Майже за годину колегія все-таки винесла рішення. Цього разу клопотання адвокатів про відвід суддів не задовольнили. Під вечір аплодисменти прозвучали ще раз. Усім 4 підозрюваним суд подовжив утримання під вартою ще на 2 місяці. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Вітчизняне МЗС попередило українців про небезпечність поїздок до Тунісу. Відповідну заяву опублікували на сайті відомства. У міністерстві рекомендували зважати на ризики, наявні в цій країні, через підвищений рівень терористичної загрози. У МЗС додали, негативний вплив на ситуацію в Тунісі також мають збройний конфлікт в сусідній Лівії і складна внутрішньополітична ситуація в Алжирі. А в разі загрози безпеці і життю громадянам України слід звертатися до українського посольства в Тунісі. Під час акції протесту в Венесуелі загинули 4 людини, 2 з них неповнолітні. Ще понад 300 людей постраждали, дехто від вогнепальних поранень. Такі дані оприлюднив голова неурядової організації «Венесуельський кримінальний форум». Нагадаю, в Каракасі та низці інших міст Венесуели тривають акції проти президента Ніколаса Мадуро. Для розгону демонстрантів правоохоронці використовують сльозогінний газ і гумові кулі. Із мене витягли 62 гумові кулі. Я не відчуваю свого тіла. Кулі були у спині та у руці. Я навіть не біг, а вже просто лежав на землі. Проте офіцери і далі стріляли. Я стояв перед Національною гвардією. Вони почали стріляти. Я злякався і побіг. Вогонь по мені став іще інтенсивнішим. Поцілили і спину, і руку, і ногу. Ставлення цієї влади до людей жахливе. Помер актор Пітер Мейгю, який зіграв Чубаку в «Зоряних війнах». Причиною його смерті поки що не розголошують. Зазначають, що протягом останніх років актор переніс операцію на спині. Світову популярність йому принесла роль велетенського кошлатого напарника Гана Соло у фантастичній кіносазі Джорджа Лукаса про космічні подорожі. На рахунку Пітера Мейгю також близько 20 ролей в інших фільмах і серіалах. Компанія Blue Origin успішно випробувала багаторазову ракету New Shepard для суборбітальних польотів. Разом із капсулою вона приземлилася на об'єкті компанії в Західному Техасі приблизно за 10 хвилин після старту. Для New Shepard цей випробний політ став 11-тим. Він був безпілотним. Уже до кінця року компанія планує здійснювати за допомогою цієї ракети комерційні запуски із космічними туристами.
Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді і побачимось. До зустрічі.